Вітіскоп. Звісно, хотілося б когось зовсім стороннього, менеджера. Зрештою, ну це трошки не та історія, в яку, ну, яка вірогідна, бо це все-таки такий не дуже престижний, в плані менеджменту не дуже грошовий, і, ну, це громадська організація, за яку справді успішний менеджер не візьметься. Ну, чим далі, насправді, від сучасного, від сучасних от облич, які є, тим краще. От якби я почув когось, хто це, мені б сказало, що він десь працював в приватному бізнесі, а зараз займеться федерацією, я б скоріше зрадів, ніж розстроївся. Таке враження, що це, якщо і будуть кандидати, то це не будуть кандидати, які принципово інший порядок денний винесуть для федерації. Це не будуть кандидати, яких ми ніколи не бачили і чи ми ніколи не уявляли їх керівництвом ФФУ, а тут вони з'явилися і пропонують щось принципово нове. Поки що з облич Павелко все-таки з великим відривом, збирається йти на вибори Коньков, як він заявив, теж. І все це, зрештою, кулуарна така історія, хто отримає більше підтримки, хто отримає підтримку, судячи з усього, президента, бо кандидатура ФФУ, як ми бачимо, все-таки такою є політичною, і її хочуть бачити в керівництві держави підконтрольною, контрольованою. Через це не буде розмова про футбольний менеджмент, це буде розмова про кулуарні, чиновничі такі домовленості, хто більше отримає голосів федерації, які ніколи нічого не вирішують, з якими домовляються, вони щось голосують так чи інакше. Через це, не знаю, Суркіс Григорій заявив, що він не збирається балотуватися. Через це таке враження, що в Павелка найбільші шанси. Вітіскоп. Спортивне відео.